У відео розповім про забуту схему для бізнесу, яка зараз знову починає використовуватися. Буду говорити про бізнес через стол на спрощеній системі оподаткування з розрахунками та прикладами кому це підійде, тому додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій ютуб канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні консультації. і Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Станом на зараз у бізнесу починає з'являтися декілька запитів. По-перше, як відійти від ФОП? По-друге, як бізнес може не нести відповідальність всім своїм майном власника, а лише в межах вкладу в бізнес. Ну і по-третє, якщо особа перебуває за кордоном, як вирішити питання подвійної сплати податків? Які базові параметри може запропонувати ТОВКА на спрощенні системи оподаткування, щоб виконати ці запити? По-перше, це сплата податку всього 5% від обороту. Далі, якщо кошти витрачати від ТОВ, наприклад, купувати речі, товари чи автомобілі, платити податок за це не потрібно. Але якщо стоїть задача вивести, Гроші в готівку, то треба заплатити дивіденти, і з цього платиться 9% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Важливо зазначити, що ТОВ має обмежений оборот 1167 мінімальних заробітних плат за рік, що еквівалентно 7 мільйонів 800 тисяч. Але з кожного наступного року обіцяють знову ж таки мінімалку збільшувати. Наприклад, на наступний рік 7200 має бути, а це вже дасть оборот 8 мільйонів 400 тисяч за рік. Але ключове, що одна особа може зареєструвати на себе хоч 15, хоч 20 таких компаній, і їх кількість. Не обмежується, на відміну від того, що ФОП на себе можна зареєструвати тільки один. Далі у відео дам трішки детальніший розрахунок по сплаті податків, щоб було детальне уявлення щодо цієї схеми. Насправді даний вид бізнесу підходить не всім, це правда, але досить широкій кількості підприємців, і це мусимо з вами проговорити, кому підійде така схема. Якщо ви надаєте фактично будь-які послуги як на території України, так і за кордоном, це насправді одна із кращих схем для бізнесу на сьогодні. Щодо товарів, то такий бізнес підійде тільки тим, хто виконує дві умови: по-перше, товари закупляються виключно безготівкою від постачальників. По друге, товар має бути досить високомаржинальним, щоб покривати ці 5% податку і не. З'їдало вашої маржі. Тому насправді така схема бізнесу підійде для цих типів бізнесу, а також і для тих українців, які перебувають за кордоном і хочуть вирішити поняття подвійного оподаткування через те, що вони, якщо ФОП, то є податковим резидентом і за кордоном, і в Україні. Получаються, дивіденти, які виплачує ТОВ, вони є у всіх угодах про уникнення подвійного оподаткування, і це дає можливість оптимізувати податок по таких виплатах. Давайте ще детальніше зупинимося на дивідендах. Я проговорю основні правила. Це трішки може відрізнятися від країни вашого перебування, але посил насправді буде завжди той самий. Представимо, що ваш ТОВ заробила 1 мільйон гривень і заплатила 5% з обороту з цих коштів в податок в Україні. Далі ви хочете ці кошти вивести і покласти собі в кишеню. Таким чином треба заплатити в Україні 9% податок на дохід та 1,5% військовий збір. У вашій країні перебування податок на дивіденти може бути. Більше. Більший, наприклад, 15%, і це означає, що ви берете українську ставку і довідку про те, що заплатили 9% і за кордоном доплачуєте лише 6%, там, де проживаєте. Погодьтесь, це вже не така лякаюча цифра, як 20 чи 30%, як вам зазвичай кажуть локальні бухгалтери. Якщо податок в вашій країні перебування взагалі менший, ніж в Україні, наприклад, 9% в нас, а у вас 5, 7, 8% чи взагалі нульова ставка податку на дивіденти, то ви просто заплатили 9% на дивіденти в Україні, а в своїй країні перебування ви. Ви вже нічого не заплатите, а просто безкоштовно задекларуєте офіційно зароблені кошти. Насправді, бонусів у товки на спрощеної системи оподаткування порівняно з ФОПом, досить багато. Давайте їх конкретно також перелічимо. Ви обираєте назву своєї компанії, а не просто називаєтеся за іменем, як це у ФОП. Хоча теж, якщо треба назвати компанію своїм іменем, це можливо. Ви не стаєте платником ПДВ, а отже, все одно не навантажуєте себе цим високим податком. Можете мати велику кількість компаній, яка потрібна для вашого обороту, на відміну від ФОПа, коли на себе можна зареєструвати тільки один ФОП. Дуже важливий момент, який. Дає то в нас прощеній системі оподаткування, який недооцінений. Це те, що ви можете платити за послуги ФОПам на другій групі, адже вони єдинники і можуть отримувати такі платежі, а це відкриває справді багато можливостей. Ви можете видавати так звані опціони своїм працівникам. Це означає, що, наприклад, підписати договір за умови, що якщо працівник працює рік, два чи три, то він получає певну частку в компанії, наприклад, 1%, 0,5%, 5%, 5 чи ту частку за яку ви домовилися, і це стає хорошою мотивацією довго та ефективно працювати в компанії. Якщо ви купляєте речі від імені компанії, то податок всього 5% з обороту і вводити кошти не потрібно, тому що ви купляєте. Речі з компанії не треба платити податок на дивіденти. Знов ж таки, якщо ви перебуваєте за кордоном, то на дивіденти завжди діє угода про уникнення подвійного оподаткування. Ми вже з вами це проговорили. Якщо у вас готова структура бізнесу і є бажаючи його купити, то легко продати, чи легко, наприклад, залучити інвестора або дати інвестору якусь частку? Умовно 30%. Також через то дуже легко робити партнерський бізнес, оскільки частка кожного партнера зразу закріплюється в статуті, умовно 40 на 60, чи інші частки, за які ви домовилися. Також зверну увагу, якщо у вас в компанії акумулюються активи, майно інтелектуальна власність, на такі компанії досить часто банки погоджуються видавати кредити або досить легко виграти якісь гаранти. Також можна, наприклад, розуміючи свої можливості, оприділити базовий внесок в статутний капітал, умовно 100 тисяч чи 150 тисяч, чи іншу потрібну вам суму, і за неї пробувати розвивати бізнес, внісши тільки ці гроші в статутний капітал і нести відповідальність тільки цими коштами. Давайте візьмемо декілька типових оборотів бізнесу та розрахунки до цих оборотів. Представимо, що ви маєте бізнес, який заробляє 2 мільйони, 10 мільйонів і 25 мільйонів. Що з податками? Якщо ви заробляєте 2 мільйони обороту за рік, то вам треба щомісяця заплатити директору, хоча б мінімалку, а це 2800 гривень на податки, тобто за рік 33 600. Також ви заплатите 5 від обороту, тобто 100 тисяч гривень за весь час. І відповідно, якщо ви виведете гроші на себе. Після того, коли захочете сплатити дивіденти, то це 105 тисяч гривень податку. Разом ми маємо 33 600 на директора, 5% від обороту, податки на дивіденти. Отже, підсумок 238 тисяч гривень податків за рік ви заплатите. Скажете, що ФОП може заплатити менше, це правда. Але тих плюсів, які ми з вами проговорили, їх не буде і для когось вони будуть очевидно важливішими ніж заплатити трішки менше податку. Якщо є задача мати оборот 10 мільйонів, то скоріш за все, треба мати дві такі компанії. А отже, треба зарплату директору нарахувати двічі. Тому за рік на зарплату директора буде 67 200 гривень податку. Також 10 мільйонів 5% буде 500 тисяч податку. Ну і нехай ви захочете вивезти 5 мільйонів на дивіденти. Це буде теж біля 500 тисяч податку. Відповідно, разом на 10 мільйонів обороту біля 1 мільйону 200 тисяч податку треба заплатити за рік. Ну і ще, звичайно, третій розрахунок: це 25 мільйонів гривень обороту. Для цього треба 4 компанії. Відповідно, на зарплату директору треба 135 тридцять тисяч гривень. Податку заплатити – це 4 зарплати. 5% податку, який від обороту заплатимо – це 1 млн 250 тис грн за рік. Ну і закладемо на дивіденди, наприклад, на 10 млн грн, які ви хочете вивести. Це буде 1 млн 50 тис грн податку на дивіденди. З 25 млн – податок біля 2 млн 450 тис, що, в принципі, на 25 млн обороту не найгірший податок. Тому такі схеми оподаткування, такі схеми роботи бізнесу зараз набирають популярність. І ви теж можете розглянути для себе такий варіант. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, яке бачите на екрані, в якому я розповідав про ще більше розрахунків податку, якщо ви переходите від ФОПа на товку. Впевнений, вам буде корисно. Побачимось в наступному ролику.